Слідчі завершили розслідування щодо колишнього міського голови Святогірська Володимира Бандури. Прокурори Донецької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Колишнього очільника міста підозрюють у держзраді та співпраці з російськими окупантами. Влітку 2022 року війська російської армії взяли під тимчасовий контроль місто Святогірськ. Зрадивши своїй державі, міський голова радо зустрів ворога та прийняв пропозицію ватажка фейкової ДНР обійняти посаду так званого голови адміністрації міста. Посадовець звинувачував чинну владу України у протиправних діях проти населення, а українських захисників обвинувачував у навмисному підпалі скиту Святогірської лаври. У вересні 2022 року Збройні сили України вибили окупантів з міста і тим самим завершили блискавичну кар'єру гауляйтера, який втік разом із ворогом. Наразі Володимир Бандура перебуває у розшуку. Максимально йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.